Народний фронт може розглядати підтримку тільки одного кандидата в президенти – лідера політичної партії «Народний фронт» Арсенія Яценюка. Тепер, чи може Яценюк брати участь в президентських виборах? Звичайно, може. Але треба дивитись реально. Я ніколи не піду на те, щоб бути фактично технічним кандидатом. Я можу або виграти, або не брати участь. Далі на з'їзді партії ми визначимося про наше майбутнє. Яким чином партія буде брати участь в президентських виборах, навіть в тому випадку, якщо буде інше рішення, ніж висунення кандидата в президенти від партії. Я роблю два висновки з цього етапу нашої розмови. Перше, що Народний фронт, якщо і буде висувати, то лише Арсенія Яценюка. І друге, що ви не відкидаєте можливості підтримки Порошенка на виборах. Народний фронт не відкидає можливість підтримки виключно члена партії «Народний фронт». Якщо Петро Порошенко стане членом політичної партії «Народний фронт», ми подумаємо про це.